Шалені хвилі, гравіння двигунів та неймовірна швидкість. У Черкасах пройшов відкритий чемпіонат України з водномоторного спорту. Участь у ньому взяли півсотні спортсменів з різних регіонів країни, а також гості з Росії. У підкоренні водної стихії на скутерах, моточовнах та глісерах змагалися і 9-річні діти, і професійні гонщики. Як це було – у сюжеті далі. Лише кілька секунд, і ці човни набирають швидкість у 150 км на годину. Здійснивши три кола, першим до фінішу приходить дніпропетровець із щасливою сімкою на борту глісера. Удачно стартанув, ну плюс підготовка техніки. Водномоторним спортом Дмитро Лебідь займається вже понад 20 років. Зізнається, без цього екстриму жити вже не може. Відчуття повне адреналіну. Довго просто чекали із-за погоди. Ну, нарешті вирішили старт. Зразу багато відчувань, емоцій приємних. А от похресниці Дмитра, 12-річній Даніелі, удачі того дня не посміхнулася. На другому заїзді її скутер перевернувся до гори дном, прихопивши з собою і гонщицю. Утім, та зовсім не злякалася. Я как бы ехала первой, и на повороте я захватила волну и загазовала сильно. И поэтому случился такой переворот. Ну, все нормально. Усьому винна погода, кажуть організатори чемпіонату. Шалені хвилі і вітер – не найкращі друзі водномоторного спорту. Ну, як опасно, неприємно, влага, мокра, насморк. Утім, попри усі складнощі та природні примхи, чемпіонат України пройшов успішно. Протягом трьох днів за перемогою у екстремальних заїздах змагалося більше півсотні спортсменів з різних куточків країни віком від 8 років. Тут кращі спортсмени України, майстри спорту міжнародного класу, майстри спорту в своїх 13 класах різних судів. Найкращі результати у підкоренні хвиль на чемпіонаті продемонстрували спортсмени Дніпропетровська і Черкас. Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, Віка, новини.